Ну і з нами зараз на зв'язку голова громадської організації «Енергетичний омбудсмен» Олександр Трохимець. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Що ж, обговорюємо цю ситуацію, яка склалася. Скажіть, будь ласка, чи можливий компроміс у цьому питанні? Яким ви бачите вихід із ситуації зі збереженням власне інтересів і інвесторів, і держави? Ну, компроміс не те, що можливий, він необхідний, і це єдино можливий шлях до вирішення тієї кризової ситуації з точки зору фінансів. І також там є і технологічні аспекти роботи так званих зелених електростанцій, але зелені зараз, точніше технічні, зараз не найголовніші, найголовніші фінансові. Тому що при збільшенні обсягів виробництва електричної енергії на декілька відсотків, при цьому на декілька десятків відсотків збільшуються обсяги грошей, які зелені електростанції забирають з загального обсягу грошей, який крутиться на енергетичному ринку. Це проблема не нова. Про неї почали говорити ще більше року тому. І один з варіантів виходів був це запровадження так званих аукціонів, коли б був не фіксований зелений тариф у валюті, а так звані аукціони доступу до виробництва, тоді б ця ситуація не була б такою гострою, якою вона є на сьогодні. Але, на жаль, так склалося, що попередні там 6 місяців Мінекоенерго, мабуть, не приділяло належної уваги цьому. А за цей час ще декілька тисяч мегаватт встановленої потужності зелених були введені в експлуатацію і отримали той так званий високий зелений тариф. І сьогодні стала галузь перед тією проблемою, що просто банально вже не вистачає коштів. А я хотів би ще наголосити, що закон, яким було закріплено так званий зелений тариф, був прийнятий, коли у нас ще курс долара був сьогодні. І при цьому тариф у нас залишився в гривні. Тариф, я маю на увазі, для споживачів, які вони сплачують. А тариф, який отримують зелені, в валюті був закріплений, він, відповідно, у гривні став набагато більший. І зараз стоїть питання, що потрібно, обов'язково потрібно з інвесторами домовлятися. Інвестори, вони ж не винні, що у нас сталося те, що сталося на Сході, що у нас нестабільна економіка. Вони перейшли на ті умови, які держава їм гарантувала. І зараз, якщо держава просто в односторонньому порядку скаже так, все помінялося, то зрозуміло, що єдиний вихід для інвесторів буде це піти у суди, і дуже висока вірогідність того, що вони заберуть свої кошти вже тільки з бюджету України. Це точно не потрібно ні Україні, ні українським споживачам. Тому Кабінет міністрів і Мінекоенерго зараз докладає максимум зусиль для того, щоб домовитися про зменшення і реструктуризацію зелених тарифів, для того, щоб відповідно інвестори змогли такі самі умови передумовитися з банками і змінити умови своїх кредитів. Це абсолютно нормальний процес. Я думаю, що точно до чогось домовляться. Що ж, зрозуміла ситуація, пане Олександре. Дякую вам, що доєдналися і роз'яснили всю суть даної проблеми. Олександр Трохимець, голова громадської організації «Енергетичний омбудсмен», був із нами на прямому зв'язку.